селі Потьомкіна Херсонської області, це північ Херсонщини. Там, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, повернуто це населений пункт під контроль української армії. Найважливіше щодо цього населеного пункту, так це те, що він є флангом до Високопілля. Це селище, яке для окупантів було важливим на напрямку північної Херсонщини, і, власне, звідти здійснювалися обстріли Криворізької теплоелектростанції, яка розташована вже у Дніпропетровській області, тому що Високопілля, як і Потьомкіне, розташовується на межі із Дніпропетровщиною. Так ось там українські військові відбили спершу атаку, потім перейшли у контратаку, знищили ворожі БМП і танки, а також вполювали одного тигра. Фото, власне, із Високопілля, даруйте, із Потьомкіного, ми бачили зараз на екрані. Пане Петре, ну, не прийнято зараз за вимогою Генштабу, я навіть не скажу за проханнями, за вимогою Генштабу коментувати південний напрям, а саме наступ на Херсонщині. Однак, якщо вже є публічне повідомлення від Генштабу, то мусимо на нього відреагувати. Що означає це? Тобто, чи означає це, що далі наступ на Херсонському напрямку триває і триває активно? Я скажу дещо в особливий спосіб. Українці навчилися якісно організовувати короткі контрнаступальні дії. І саме тут насправді лежить наша перемога. Я був, є і буду сповідником тактики малих кроків. Для того, щоб організовувати величезні контрнаступальні операції, треба організувати перевагу над противником, особливо в частині особового складу, тобто звичайних солдат, 1-3. Це неймовірно складна річ. Маємо пам'ятати, що великі наступи – це завжди більші втрати, ніж серед тих, хто обороняється. Оце все, що відбувається по лінії розмежування у південній частині, є ознакою того, що у нас з'являється помаленьку достатньо сил і засобів для організації такого типу ведення дій. Я так дуже все оптично говорю тільки з тією метою, щоб, не приведи Господи, не дати противнику міліметра інформації, бо маємо пам'ятати, що за нами пильно слідкують. Я повністю підтримую стратегію Генерального штабу, що перш ніж щось говорити, треба ретельно зважити. Загалом все рухається у правильному напрямку. Але давайте не поспішати, давайте не зачаровуватися. Противник насправді ще доволі сильний. І найстрашніша помилка, в яку ми можемо впасти, це така собі своєрідна пастка, що все закінчиться завтра. Налаштовуємося на довгу і виснажливу боротьбу, не інакше.